Можу констатувати як психолог, що порушення внутрішньосімейної комунікації там відбулося вже давно. Тобто перекладання відповідальності з батьків на дітей, в тому числі на вчителів, на школу, на якихось друзів, які, власне, з точки зору батьків, у цих мам, які висловлювалися, це вони вплинули. Тобто батьки бачать тільки те, що відбувається в родині. Вони зовсім не слідкують за тим, що відбувається зовні. Тобто дві моделі поведінки висвітлюють оці діти. Да? Одна модель поведінки в середовищі підлітків, таких же однолітків, як і вони, а інша модель поведінки вдома, де вони дуже гарні, добрі, чуйні, відповідальні. І батьки вірять в цю модель поведінки, розумієте, вони не хочуть навіть втручатися у власне життя дітей. Тобто теж делегують цю відповідальність цим дітям, яким по 15 років. Це така межа старшого підліткового віку, дуже проблемний вік з гормональними проблемами, з поведінковими проблемами. І це, я вважаю, повна безвідповідальність батьків. Повна.